Масштабні повені загрожують Хорватії через зливи і раптове танення снігу. Наразі найбільше постраждало містечко Костайніця на кордоні з Боснією. З берегів вийшла місцева річка Уна. Вулиці опинилися під водою, підтоплені підвали. Влада оголосила надзвичайний стан. Тамтешні мешканці зводять барикади, щоб зупинити велику воду. Через сув ґрунту зруйновано 7 будинків. Синоптики попереджають, повені невдовзі дошколятимуть і іншим регіонам.